Поки одні думають, як ухвалити закон про наклеп, інші намагаються вже зараз затулити рота журналістам. Цього тижня активістки Фемен обіцяли засудити програму «Гроші». Їм не сподобався наш останній сюжет. Тож ми продовжуємо тему секстремізму. Чергова порція викриттів. Скільки ж коштує груддю захищати демократію? Учасницям руху «Фемен» вже не цікаво трусити цицьками в Україні. Вони їдуть покоряти Західну Європу. Топлес-парад по мусульманському кварталу феміністки організували на честь відкриття свого офісу в Парижі. Саме тут ми побачили європейських спонсорів «Фемен». Дратуючи мусульман, акції у Парижі вигідні відомій французькій феміністці арабського походження Сафі Лебді. За допомогою українських цицьок вона прокладає свій шлях в політику і піарить власну персону. А вторая проблема, которая у них была, могут ли они ходить по району, маршить в Дель-Сан-Мюр. Делать вот их проход по району от метро до театра. Кресним батьком феміністок у Франції став посол Франції з прав людини Франсуа Зімере. Відразу після їхнього знайомства у чотирьох активісток з'явились шенгенські мультивізи. Це та віза, якою я зараз користуюся. Ще один спонсор «Фемен» у Франції – паризька мерія, що безкоштовно надала дівчатам у користування приміщення у старовинному театрі. Але хто фінансує гастрольні тури «Фемен»? Програма «Гроші» підрахувала – квитки до Парижу, готель, таксі та їжа. На кожну феміністку виходить майже 1000 євро. Офіційно дівчата заявляють, що їх єдиний заробіток – це продаж сувенірів з логотипами організації. Але за місяць мого перебування в офісі не було продано жодної футболки. У нас є магазин, який, дійсно, сьогодні вже дуже успішний. От, зараз ми печатаємо футболки, наверное, несколько раз в неделю, потому что в день мы продаем там, как минимум 10 футболок по $25, которые расходятся по всему миру. И вот на самом деле это работает. Вот как действительно, это действительно работает. Ми вирішили перевірити, чи насправді можна заробити на футболках та трусах тисячі євро на місяць. А Фемен, наші футболки є у вас? Нету? А були? Может, в интернете. А где-то здесь, как вы думаете, я найду? Это не популярно. Але професійні продавці сувенірної продукції кажуть, це неможливо. Самий ходовий товар – футболки – ледве продається. 6-7. Это в день, да? Да. От 60 до 180 гривень. В основном 60. Это 7-400. 7-400? Да. І це ж виходить нечистий, да, доход? Ну, який чистий? Може, бюсти виживають за рахунок пожертв? Ти називаєш їх спонсорами, насправді ми навіть не знаємо імена цих людей, які присилають там в місяць те, що ми називаємо благотворительним пожертвом. Там хтось, не знаю, от, хоча я знаю пару чоловік, тому що є кілька чоловік, які стабільно присилають гроші. Один парень, його звуть Василій, він живе в Росії, і кожен місяць, коли він отримує зарплату, нам присилає 1000 рублів русських. І пише, завжди пише, дівчатки, це вам не на плакати і краски, це вам на печеньку пишіть. Є парень із Америки, студент, который получает стипендию, присылает нам $20 каждый месяц. О каких спонсорах ты еще говоришь, я не знаю. И саме на такі пожертвування дівчата купують свої речі у брендових магазинах Франції. Ось це взуття Інни Шевченко коштує 800 євро. Можливо, ще якісь інші більш впливові спонсори. І скільки взагалі можуть коштувати грудасті протестувальниці? 100 000 – 200 000. Може бути в таких пределах. Кто-то мог бы купить «Фемен», но вряд ли у какого-то прагматического инвестора вообще возникнет мысль о движении покупки, потому что влияния нет, а есть известность. Феміністки кажуть, що отримують допомогу тільки іноземних бізнесменів-філантропів. У початку Джетсенден і Діджі Хелл. Там кожен місяць виділяли 100-200 євро на розвиток нашого руху.
Зараз джет-сендинг вже не допомагає. Гроші встановили, кого з мільйонерів найчастіше бачили у товаристві феміністок. Один із віп-спонсорів «Фемен» на умовах анонімності погодився сказати кілька відвертих слів про дівчат на камеру. І вони не були приємними. Ну, хорошо, ви співпрацювали з «Фемен»? Я говорю, і я не скриваю, як воно починалося. Я думав, що вони щось інтересне зробили, щось нужне для України. Скажіть, а фінансово, як би... Я не дав когось деньги. Скільки я не буду називати, і як довго, і так далі. Я не дав когось деньги. Я просто сказав, я не розумію, от, куди ви направлені. І от, якщо ви хочете, так, пожалуйста, ну, це мені не інтересно. Не того, не зло, не хорошо, бо я сказав, якщо ви хочете, так, пожалуйста, ну, без мене. Але чи дійсно «Фемен» так важко купити? Дані програми «Гроші» кажуть, що ні. Ми знайшли агента, який працює з феміністками. По скайпу він з легкістю називає ціни на оголені торси. А скажіть, може, ну, ви теж включите камеру, щоб я вас бачила? Це взагалі невозможно. Я думаю, це прижорено. От 40 до 100, якщо це регіональна акція. А от чого залежить там 40 чи 100? Ну, від стрьома, від тих лиць, які задіяні. Ну, як, сложно сказати, від чого залежить. Тобто там з'їздили в Давос, ціни підняли. Якщо грудь показати, то це більше, а якщо вони грудь не показують, «Фемен», то це менше, да? Так, це не влияє. Там, опять же, как мы говорим, вести там с собой, не вести людей, которые отписываться потом будут, да, вот. Иногда возят своих журналистов с собой, да, которые потом это гарантированно где-то дают в таких ведущих третьих изданий. Вы экономите на джинсе, да. Проживание, вот. Все, ну, это... Да, нет, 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 это вообще вот совершенно отдельно, это сами они делают. Дайте мне, пожалуйста, сутки двое. Вот. И в течение этого времени я буду принимать возможное проведение акции. То есть можем, могут ли вот, девушки вам помочь в данном случае. Я так понимаю, что наш разговор, он никуда не выйдет. Мозговим центром феміністок усі вважають Ганну Гуцул. Вона, єдина з феміністок, не світить цицьками на акціях. Насправді, з першого дня заснування і до сьогодні найскандальнішою жіночою організацією керує ось цей 35-річний чоловік. Дівчата ретельно приховують свого покровителя. Але до об'єктива програми «Гроші» він таки потрапив. В Україні він контролює усіх новоприбулих активісток. А в Парижі промиває мізки перед відкриттям офісу. Смотри, я не думаю, що тут будуть проблеми.